Служба безпеки України зібрала доказову базу на двох мешканців Полтавщини, які публічно виправдовували дії країни-агресора. На власних сторінках у одній із заборонених соцмереж фігуранти поширювали ворожі наративи та публікували фейки про війну в Україні. Мешканець міста Полтави у своїх дописах закликав до зміни меж державного кордону України силовим шляхом. Крім того, фігурант виправдовував збройну агресію РФ проти нашої держави, глорифікував окупантів та неодноразово поширював на власній сторінці заборонену символіку комуністичного тоталітарного режиму. Інша фігурантка, мешканка Кременчука, безпідставно звинувачувала українських захисників у порушенні законів та звичаїв війни і заперечувала збройну агресію РФ. Вона поширювала тези ворожої пропаганди про бомбардування Донбасу українськими військовими з 2014 року та намагалася дискредитувати вище керівництво нашої держави. На основі висновків судово-лінгвістичних експертиз слідчі СБУ повідомили фігурантам про підозру відповідно до вчинених правопорушень за трьома статтями Кримінального кодексу України. Частиною першої статті 110 «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України», частини першої друга статті 436 з позначкою 1 «Виготовлення поширення комуністичної нацистської символіки та пропаганда комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів», та частиною другої третьої статті 436 з позначкою 2 «Виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації її учасників». Наразі досудові розслідування завершено, обвинувальні акти скеровано до суду. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.